красивим автомобілем відповідно в красивому розфарбуванні. Так, практично розфарбування в кольорах українського прапору, що просто тримає певну гордість за цей екіпаж. Ім'я пілота Михайло Горшков та ім'я штурмана Станіслав Прус, але в певній миті кар'єри було навпаки. Коли пілотом був Станіслав Прус, а штурманом Михайло Горшков, це чемпіони України 14-го та 17-го років в класі конопривідного WD Open. А самі хлопці, дякуємо, що завітали, бажаємо перемог. І, до речі, коли ти казав, що в якісь роки було навпаки, я думав, ти скажеш, що Горшковом був Станіслав, а Прусом був Михайло. Це, напевно, в певній альтернативній. Якщо Сергій є чемпіоном України минулого року в класі WD Open, то Андрій Ніколаєв просто легенда. Це майстер спорту міжнародного класу, є бронзовим призером чемпіонату світу 2012 року, коли виступав у пані з Валерієм Горбатем. На автомобілі Mitsubishi Lancer Evolution 9 в категорії Production WRC навіть мають звитягу у 2012 році, коли вони виграли ралі Греції в Астрополісі. Всі представні, це чудово. Йдемо далі. Наступний екіпаж має бортовий 10-й номер, саме їх ми зараз і запрошуємо. Це екіпаж із міста Київ та Київської області. Шиков Максим, Макова, Анастасія. Перша дівчина, яку ми зараз бачимо на цьому подіумі в якості спортсмена, бо ми пам'ятаємо, що були дівчата в автомобілях безпеки, вже з'являлися перед нашою сценою. Це, звісно, саме той екіпаж, перед яким я просто маю скинути капелюх. Ні, чекай, просто його просто зняв. Скинути! Але це вже наступного разу, а Максим Шиков є чемпіоном України зі слалому та переможець сьогоднішнього ралі «Зимові вершини» в класі Super 2WD. Анастасія Макова, дякую за чудову поїздку. Вийшовся трошки. Ну ладно, значить, в тебе дуже хороша нервова система. Я просто обожнюю гонки. Це ж ралі. Кам'янець-Подільський. Так, я просто обожнюю гонки, через те вийшовся. Ну ти даєш. Друзі, йдемо далі. Ще одна Honda з'являється тут. 29-й бортовий номер. В цьому автомобілі ми можемо бачити Єфімова Геннадія та Щербакова Володимира. Це є одеський екіпаж. Це саме той випадок, коли можна співати дифірамби штурманові Володимиру Щербакову, який, я не знаю, чемпіонату України, в якому він не брав участь від самого початку, з 94-го. За відданість просто заслуговує ваших овацій. Браво! Ми вже далеко перевалили за середину. Ідемо далі, рухаємося в
монопривід. Відкритий клас. Тож залу ж Вадим і Ластаненко, Андрій, Бердянськ, Маріуполь, Південь України. Ви їх пізнаєте. Цей автомобіль неможливо не пізнати. Він надзвичайно яскравий. Бортовий номер 23 ви, можливо, і не роздивитеся, але цей колір, цей автомобіль ви, безумовно, не забудете. Тож ВАЗ-21-124 вривається сюди до нас, якщо хтось забере собаку, як бігає по тій алеї. Насправді це дійсно суперавтомобіль. У певних гонках він навіть досягав другої позиції на ралі столиці 2005 році, але уявіться від це. Лише передньопривідний автомобіль, який свого часу Акопі Ралі Тім почали використовувати для Валерія Горманя та Олександра Олександровича Салюка. Але досить про них, оскільки це екіпаж Бердянська, Вадим Залош та Андрій Ластенко, номер 23. Екіпаж представляє АТС Маріуполь Ралі Тім. Отже, і Маріуполь представлений нас, а екіпаж це лише другий сезон у ралі. Ідемо далі, ще один одеський екіпаж. Друзі, заберіть, будь ласка, свого, здається, лаборатора, можливо. Бо він теж хоче спортивних призів. Так. Обустані, Стас, Ставчак, Ігор, як ми вже і говорили, Одеса. Peugeot 206 показує нам, як має їздити Peugeot 206. Оскільки він є чемпіоном України 2007 року, в класі А3 це передньопривідні автомобілі в якості пілота. Ідемо далі, і що ми бачимо? Автомобіль під номером 15, ним керує екіпаж, який навпіл складається з одеситів та киян. Це Фудінов Олексій, Одеса, Пищик, Дмитро, Київ. Це Форд Фієста, моноприводний Форд, на відміну від тих, які вже були на цьому п'єдесталі. Але наскільки яскраво може їхати ця монопривідна машина, ви зможете навіть сьогодні вже побачити. Більше, що саме такий автомобіль використовується в кінцевих автоперегонах. А більше того, як мені підказують саме організатори, цей екіпаж з Одеси вперше виступають на новому для себе автомобілі. Отже, все ще попереду. Ну, будемо за них тримати кулаки. Наступний автомобіль зараз вирулює на місце старту. Він так само яскраво, ви так само його зможете запам'ятати, якщо ці спортсмени вам будуть до вподоби, ви зможете за них вболівати. Ми нагадуємо про ралі-паси. Друзі, якщо ви хочете мати найкращі місця для споглядання ралі, купуйте ралі-паси. Це квитки, які дають доступ в спеціальні зони, з яких найкраще видно усі події того чи іншого спецділянки або, можливо, усього ралі. Це залежить від того місця, яке ви оберете з тих, що ми вам пропонуємо в цих ралі-пасах. Добре, 24-й бортовий номер у цієї команди. Вона складається із Єрокіна, Вадіо, місто Київ, і Побер Олександр, місто Київ. Вони пілотують ось цей прекрасний автомобіль Honda Civic. Honda Civic, які ви бачите в різних варіаціях, в різних поколіннях. І він представлений саме у нас в Кам'янці-Подільському, чому ми просто неймовірно вдячні екіпажам, вдячні Вадимові, вдячні Олександрові. Вперед на ділянку! Наступна Honda, яка трохи відрізняється від тієї, що ви бачили, але це той самий Civic, трошки старіший за версією, але тим не менш це не впливає на результат, як показують дуже часто списки, які ми отримуємо після гонки. 77-й бортовий номер має команда, яка складається із Захарова, Дмитра та Юрія Віталія, і це місто Львів! Але ми ж бажаємо перемоги цьому західному українському екіпажу. Вау! Ну а наступний екіпаж, який подавав. На трасі, на трасі, мой, на мама.
Харківщини. Наступний екіпаж подолав практично дистанцію всієї України для того, щоб дістатися сюди, Кам'янець-Подільський. Вони приїхали з крайнього сходу і з міста Харків. Це Івченко Сергій та Івченко Анастасія на своїй вісімці увірвалися в наш ралі. Бажаємо, щоб вони приїхали сюди і отримали щонайменше нашу підтримку і наші емоції. Про призи поговоримо трошки згодом. Вітаємо харків'ян! Вісімка – молодий екіпаж, який лише здобуває досвіду, але попри це вже є перемога на ралі «Столиця» першого етапу цього сезону в класі 2WD. П'ятизіркові диски, вау, це просто неймовірно, не можна вже дивитись. Ти не працюєш в команді по зйому колес вночі на Бержаївці, ні? Я просто бачу твою хворобливу залежність від колес і красивих дисків. Тримай себе в руках, друже. Ідемо далі. 26-й бортовий номер має екіпаж, який складається із Чернія Романа та Зубенко Артема. Це місто Херсон. Ще одна вісімка до нас заїжджає в гості для того, щоб отримати нашу підтримку. Тим більше, що саме Роман має великий досвід і почав на початку політичних років у якості пілота кінцевих автоперегонів чемпіонатів України. Тому тепер спроба в ралі. Чому ні? Ну що, бажаємо успіху цій вісімці. Наступна, так само, я розумію, буде вісімка і цих людей. Я хотів би вас попросити особливо підтримати, бо хлопець один із Маріуполя, а інший із Донецької. Ми розуміємо, ті люди, які опинилися в тій ситуації, яка наразі і на нещастя є в Україні, вони продовжують займатися своїми буденними справами, бо це є запорука успіху. Треба робити те, що ти можеш, треба робити те, що ти вмієш. І долати перепони, які приносить час. Молодчинки. Тож, 50-й бортовий номер Кузнецов Олександр Маріуполь і Кабінок Василь Донець. Вас 21.08. Просто неймовірні люди, неймовірні пілоти. Бажаємо їм успіху! Так, ну ми бачимо, що харківські попередні команди їхали, напевно, сюди не на самоті, організувалися зі своїми земляками, бо ще одні представники харківської автошколи тут присутні. 88-й бортовий номер є у цього автомобіля, це так само УАЗ-2108, він зараз тут з'явиться, і ви зрозумієте, про кого ми зараз говоримо, а це є Курбатов Павло та Курніченко Дмитро, місто Харків. Друзі, дякуємо, що було цей величезний шлях, і ми переконані, що ви здобули тут, якщо не перемогу, то не лишні емоції на враження, бо ралі «Фортеця» – це унікальна подія. А я скажу, що ніколи не слід списувати з рахунків автомобіль УАЗ-2108, тим більше, що наприкінці 90-х три перемоги в абсолютному заліку за цим автомобілем все ж таки є. Ні, з рахунків списувати не треба. Списувати на металобрухт чи можна? А на з рахунків жодного випадку, то що? Хто про це говорить? Наступний екіпаж є із міста Київ. Друзі, на Хонді просимо вас заїжджати до нас в гості. І ще один яскравий автомобіль, за яким легко спостерігати, бо він реально відрізняється від решти. Ви зможете його запам'ятати і вболівати за нього. Тож, кияни це є Євдокімов Максим, Шинкаренко Анатолій. Щасливий, як вже і казав Павло, 13-й номер гордо висить на своєму автомобілі. А наскільки яскравий автомобіль, ми зможемо зараз принаймні роздивитися. Бо вони так швидко зазвичай пролітають спецтілянками, що... що це було? Більше того, я бачу, що кожна наступна Honda Civic – це і попереднього покоління. Якщо говорити про саме Максима, він стартує як в чемпіонаті України з ралі, так і в слаломі. І в слаломі займає зараз другу позицію. Змагається з тим пілотом, якого ми ще побачимо. Хорошої ділянки вам сьогодні, хорошого настрою і, безумовно, успішного ралі, бо завтра надзвичайно складний, але надзвичайно цікавий день очікує і на організаторів, безпосередньо на спортсменів. Ну а наступний автомобіль.
він унікальний, як і унікальна команда. Імена знову-таки я перекладу на Павла. Ні, імена ще не перекладу, імена вже не міг би перекласти. А от прізвища, напевно, перекладу. Отже, автомобіль під номером 39 Аунімас Ейцюнас та Юстас Барисас. Представники Литви, автомобіль ВАЗ 2105 БФТС. Це чотири літери, які в період радянських часів творили дива. Литовські екіпажі, що творили дива. І ось вони зараз. А я, знаєш, завтра попитаю під час того, як буде автограф-сесія, якщо мені і ваш, шановні болівальники, запрошую 13.45, і це той час, коли... 12.45, 13.45, так, за таймінгом. Це той час, коли ви зможете поспілкуватися з пілотами, задати автограф, сфотографуватися з ось такими красенями. Наступний в ФТС. Так само із Литви. А, ні, я обманю вас, це німецький екіпаж, нічого собі! Отже, Конрад Рюдігер та Стефан Райхман. Доїхали, називається. Друзі, якщо ви думаєте, що німці будуть їздити тут на Audi чи на BMW, ви помиляєтесь, вони обирають Плата. Саме цей автомобіль можна і не соромно, і не шкода. У 2018 році це учасник ралі Галіція, тож друга поява в Україні. Ну, а наступний екіпаж, він взагалі, я не знаю, це шоу-екіпаж, напевно, це не просто спортсмени. Їм можна мандрувати світом з ралі на ралі і робити з свого екіпажу шоу-стопера. Це ті, які змушують задивитися, розпитати, здивуватися і так далі. От, наприклад, ще найменше зараз я дивуюся, де вони. Їх просто немає. Ми про них, звичайно, розкажемо, бо про них мовчати неможливо, це дуже прикольно. Це автомобіль, який... Друзі, підніміть руки, хто пам'ятає, що за автомобіль АЗЛК. Є такі, так? Парочку. А якась кількість, і ми це розуміємо, що тут люди є, і спортсмени, і то, і все, і просто чоловіки, які пам'ятають радянську автомобільну історію. Але, нарешті, де він є взагалі? Коротше, ми зараз говорили про москвич. Москвич АЗЛК, який ганяє в ралі Кортеця. Але цього екіпажу я зараз не бачу. І замість АЗЛК виїжджає Міцубісі. Я не знаю, можливо, цей АЗЛК має настільки круту фарбу хамільйон, що вони можуть перетворюватись на Міцубісі, але добре, будемо говорити про Міцубісі Лансер, який є наступним насправді екіпажем. Екіпажем, який складається із Захарчука Андрія та Катученка Ярослава, Івано-Франківськ-Київ. Саме такий конгломерат ми зустрічаємо. І номер цього екіпажа 27. Ви пізнаєте цей розкішний білий автомобіль за цим номером. Екіпаж є напарниками Валерія Горваня та Ігоря Чаповського по команді. Сам Андрій є дебютантом ралі, а ось Ярослав чемпіон України 12-13 років в класі 2WD Open. Але я його знаю як багаторазового чемпіона України за автослалому. Сам Ярослав говорить, це разів 6. Десь так. При тому, що якраз Західна Україна саме тут одні з найкращих спортсменів. Друзі, а де ЗЛК? Де москвич? Попереду вже? Мав? Ви його не бачили, так? Клас, спасибі. Друзі, автомобіль, який мав бути попереду цього автомобіля, ви його не бачили, але автомобіль, який приїхав сюди, каже, що АЗЛК десь попереду. Я не знаю, що це означає, де зараз їздить автомобіль «Москвич», але він десь їздить. Добре, Peugeot 206 і керує, 205 навіть, ви що? Керує цим автомобілем екіпаж із міста Харків, Ілля Заводів та Коржиков Євген, номер 34! Більше того, це має бути заряджена версія GTI, яка підходить під ралі. Це, звичайно, не група B, але... Має бути, давай підемо, перевіримо. Підемо. Що, ти теж перевіряти, так? Та давай повіримо на слово.
їхали. А можна хороші потужні обласки? Люди з Кракова їхали, ви що? Як зараз настрій? Ще краще? Друзі, пам'ятаєте про цю магію, коли машини будуть проїжджати повз? Спасибі вам, хорошого настрою, хлопці! Наступний автомобіль – це Honda Civic. Він приїхав із, напевно, або з Суми, або з Запоріжжя, бо саме Суми-Запоріжжя, така географія цієї команди. Гриценко Юлія за кермом і Шимон Світлана є другим пілотом. 22-й бортовий номер у цьому екіпажу. Повністю тілочий екіпаж. Судячи саме з номеру Дніпра приїхав, я пам'ятаю, що на ралі саме на тому з Харкова, можливо, просто цей автомобіль не приїхав на ралі слалому. Етапу чемпіонату України зі слалому, і нарешті я зможу його побачити. Юліє, Світлано, бажаю вам удачі. От Юлія Молодченка, навіть комбінезон «Альпінстар» знайшла з рожевими вставками. Це так мило. Умничка. Так, ідемо далі. 12-й бортовий номер є у екіпажа Терещенко Валерій Безшапко Павло. Це екіпаж із міста Дніпро. І подивіться, на якому вони автомобілі. Ні, це не Peugeot 205, хоча трошки нагадує образом. Більше того, в автомобілі ЗАЗ 1102 є історія виступів в чемпіонаті світу з ралі. На ралі Аргентини 93-го року. Було кілька екіпажів, і один з них добрався до фінішу. Чому я й бажаю дебютантам цього сезону дуже раді кар'єрі пілота в якості учасників чемпіонату України. Браво, хлопці! ЗАЗ 1102. Автомобіль, який увійшов в автомобільну історію України. І добре, що увійшов у історію ралі «Фортеця». Друзі, АЗЛК, той самий москвич, ще й досі десь не з'являється, але два не менш дивовижні автомобілі зараз виїжджають сюди на подіум. Це ГАЗ-51. Я сподіваюся, що є ті люди, які пам'ятають цей автомобіль, який займався службовими різними функціями. Але зараз цей виробництво Горьковського автозаводу лише фаново гасає по трасах і здобуває нагороди. А я представлю цей екіпаж під номером 42, явно Ньюемайєр Олександр Серьоткін, представники Естонії. І це дійсно просто історія українського ралі, перша вантажівка. Знаєш, так багато місця гуляє, що аж хочеться стати туди. Уявляєш, який газовий балон можна було б поставити? На паливний бак хочеш стати? Ну, бак є, але який ще газовий балон можна було б поставити себе. Ще один екіпаж так само із Естонії. Місто Ратва. І так само це ГАЗ-51. Цей автомобіль так само буде їхати в ралі в номінації «Абсолют». Це взагалі-то задні провідні автомобілі. Монопривід, але їхатиму вони саме в «Абсолюті». Так, звісно, і це саме той автомобіль, один з тих, що були в минулому році в Києві на «Оксарлен» фестивалі. А я представляю Вейко Ліуканен, Яннокам з Естонії. Друзі, виглядає дивовижно, але наскільки дивовижно воно їде, ви скоро самі і побачите. Це дуже прикольний автомобіль. Крім того, що це дійсно фан, це реальна історія, яку реставрували і не просто дали їй нове життя, їсть із такою швидкістю, з якою ти їздив в 50-х-60-х роках. Ні, в ньому є автоматичний обмежувач на скількох там, на 180, да, здається? 160 км. На 160 км на годину там є механічний обмежувач швидкості, уявляєте? Це ГАЗ-51, це раритет, це рухлядь ніби, да? Але його можна розігнати до 200 чимось взагалі без питань. Кряк-кряк, і вам кряк-кряк. Проїздити завтра і сьогодні навіть ще кілька ділянок є. По завершенню основного каналу, для того, щоб відібрати всіх, хто залишився, перевірити безпеку. І це також герої, тому оплески усім тим пілотам, яких ви ще не побачили. Браво! Ми з вами не побачили ще